З вами медовий хлопчик. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Сьогодні почнемо з фермерських порад. У нас зараз ідуть перегони. На четвертому місці, і ми здобили одного кролика. Ні, маємо більше бонусів. Значить, нам треба мати ми ловимо кроликів. Ми тут не женемося за перше місце, а ми ловимо кроликів. Хоча я бачу, що перше місце вже ого, 12160. Ну, хто як грає. Підемо в місто, подивимося, що є. Фермерські поради. От. Ці поради. Якщо перегони, то треба починати завжди з міста. Місто має бути готове до перегонів. Ну, зараз ми їх попереставляємо. 42 відвідувача в мене вже є. Так. А тепер зараз подивимося. Клас. Клас, я тут всіх нагодували. Так, а ну-ка, що у нас там є? Нам треба мед. Чекай. І нам потрібен тут перець і оце от це ще друга штучка. Зараз ми поставимо то робити. Чекай. Перець. І оце от як це називається. Та що, тут. Так, зараз ми то висадимо. Так, зараз ми то засадимо і подивимося, що нам далі садити. Так, наскільки я пригадую, мені потрібно було золото тут. Так, чекай, золото. Так, піони садимо.
Так, а ми дивимося далі. Так, значить, у нас тут є дуже довга історія з тим. Оливки. Оливки нам потрібні. Так, оливки. Буде мед, будемо робити ще той соус медовий. Значить, поради які? Отак потрібно грати в гру. Пробуємо спочатку місто. Місто, ми виконуємо всі завдання, всі посіви робимо. Сажаємо дерева, соус робимо. Так, зараз ми от посадимо. І обов'язково нам буде потрібен полив. Значить, полив то треба зібрати їх всіх і подивитися, чи вони дадуть нам полив. Так, ну дивимося, що в нас вийшло з того всього. Полив, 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 полив. Так, значить, у нас буде поливу багато. О-о. Так, щось у нас там є. Ну, добре. Значить, от такі от поради вам будуть. Робити треба полив. Полив для того, щоб мати одне одному поливати, як. От. Готуємо. От меду в мене немає. Значить, мед маємо робити. Так, що в нас тепер тут є? У нас тут потрібно на долину йти. Зараз до долини йдемо. Спочатку я їх наготую. І треба подивитися, що ще посадити. Яка ще порада буде? Порада буде ще з долиною працювати, з містом, бо на долині є 40 діамантів. Так, чекай. Зараз ми подивимося, що у нас тут є. Так, і в нас чомусь... Так, ми тут садимо, бо того мало є. Чай ми їх то де не купимо. Виноград нам теж ніхто не продасть. Ми висаджуємо в основному то, що вам дуже рідко те, що продається. Так, тепер ми до свинок ідемо.
Так, що у нас тут? Що тут є? Ух ти! Так, буде щось прикольне. Ух ти! Буде, я казав, що буде щось прикольне. Чекай, зараз ми тут знайдемо. А, знайдемо. То воно так просто знайти тепер. Треба гортати то все. День народження, тортик прийшов. Так, ми тоді ставимо, ми продали їх багато, 27. Так. Значить, нас тут треба вишеньку посадити, садимо. Так, дві вишеньки садимо. Ще дві садимо. Так, нам треба, щоб нам... Фермерські поради, треба назвати нові подарунки від відвідувачів міста. До 10 днів. Я назву нові подарунки, новий тортик. Так, ставимо тортик той. Ясно, як сонце стало. У нас пшениці нема. А ну йдемо на закупи пшениці. А ну йдемо до Грега. Так, у нас пшениці то нема. Ух ти.
Так, а ну може хтось там пшеницю продасть. Тенька є. Так, новий тортик. Я назву новий торт. Клас. Клас, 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 клас. Так, давайте вже ставити. Є. Так. Тут салатики можемо поставити. І тут навіть можемо поставити. А ну що ми тут можемо поставити? Вісім. Так, клубнична. Зараз поставимо клубнична. Варення. О, бджілки вже мед роблять, поїдають. А тут що? Тут ми нічого не поставимо. Там, здається, сітку треба було ставити. Зараз дивимося, що у нас тут. У нас сіток нема. Світок-то нема. У нас якась крутіша світка. Так, ну що, може нам хтось пшеничку продасть? О, золотішка, пшеничка. Морквочка. О. Зараз подивимося, може там блінчики. Блінчики беремо. Брокколі. Так, о. Яєчко. Нова акція в нас іде в нові. Так, тут не треба нам більше нічого. О, пшеничка з'явилася. З'явилася пшеничка. Так, зараз ми подивимося. Ну, може ми щось продамо, що ми там понакуповували, то не будемо чіпати, нема що продавати. Капелюх хіба що. Яєчню хіба що. Дякую, що ви дивитеся моє відео. Дивіться моє наступне відео. До зустрічі.